Місто Енергодар в ізоляції. Відповідно до рішення Кабінету міністрів України, в усіх містах, де працюють атомні електростанції, вводиться жорсткий карантин. Про відповідну постанову Кабінету міністрів України повідомляли ЗМІ. Встановити з 16 березня до 3 квітня 2020 року на всій території атомних електростанцій, держпідприємства «Енергоатом» і міст супутників, в яких проживає, розміщується персонал АЕС, карантин заборонивши. Долучати до роботи персонал з ознаками ГРВІ, а також проведення масових заходів. Обмежити в'їзд населення в міста-супутники та виїзд з них. Відповідне рішення щодо обмеження в'їздів та виїздів до міста Енергодар схвалили на позачерговому засіданні з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Заборонити в'їзд до міста з боку села Примірне через вулицю Молодіжну. Для цього управлінню комунальної власності міської ради, управлінню з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Енергодарської міської ради разом з комунальними підприємствами вжити необхідних заходів. Управлінню комунальної власності Енергодарської міськради у разі виявлення місць можливого проїзду автотранспорту через лісові масиви вирішити питання щодо їх перекриття.